Захисники Юлії Тимошенко подали до Верховного суду заяву із проханням негайно звільнити колишню прем'єрку і скасувати їй вирок у газовій справі. Заяву прийняли у Вищому спеціалізованому суді і за 15 днів мають передати до Верховного. Нагадаю, вчора набуло чинності рішення Європейського суду з прав людини, який постановив, що Тимошенко незаконно заарештували, і це дає підстави негайно звільнити її, вважає захисник опозиціонерки Сергій Власенко. Натомість у Міністерстві юстиції наголошують, рішення Європейського суду Україна вже виконала, прийнявши новий кримінально-процесуальний кодекс. До того ж, у тексті немає жодних вимог щодо звільнення колишньої прем'єрки чи лікування її за кордоном. Якщо Європейський суд встановив, що цей суддя був вмотивований політично і діяв свавільно, то це означає, що вся справа слухалась політично вмотивованим свавільним суддею. І, відповідно, весь вирок необхідно скасовувати.